Вітаємо, друзі, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Окупанти готують найближчим часом провокацію на території Запорізької атомної електростанції. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. На зовнішній крівлі 3-го та 4-го енергоблоків ЗАЕС розміщені стородні предмети, схожі на вибухові пристрої. Їх підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку обстрілів з боку України. Про це попередили в Генштабі. Водночас російські пропагандисти влаштували дезінформаційну кампанію. Росатом звинуватив Україну у нібито підготовці теракту на станції, яку російські терористи самі ж окупували ще 4 березня минулого року. У Збройних силах України наголошують, вони не порушують норми міжнародного гуманітарного права, відстежують ситуацію і готові діяти за будь-яких умов. Жодна провокація ворога не пройде, запевнили у Генштабі. Міжнародна спільнота має відреагувати на теракт на Запорізькій АЕС, до якого може вдатися Росія, наголосив президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якісь інші сценарії, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія і ніхто інший. Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання, у 2017-2021 роках долучається до нашого ефіру. Пане Григорію, вітаємо. Вітаємо. Пане Григорію, отже, в ніч на 5 липня, як попереджала українська розвідка, ворог планував здійснити теракт на Запорізькій атомній електростанції. Нагадаю, були так встановлені певні вибухові пристрої, ну, як вважають наші розвідники, на дахах двох енергоблоків, для того, щоб зімітувати обстріл з боку України. Так, російські, зокрема, атомники твердили, мовляв, українська розвідка, українські збройні сили можуть вдатися до такого, щоб потім звинуватити Росію. І от таким чином окупанти намагалися створити ось таке враження для картинки власних пропагандистів. Утім, попри те, що вже були організовані там якісь маршрути для евакуації жителів кількох регіонів, і вже попередили українців, які звуки почуєте на вулиці, якщо буде така небезпека і треба буде діяти певним чином після вибуху на Запорізькій АЕС. Не сталося цього. І тепер вже керівник управління розвідки нашого твердить, Кирило Буданов, мовляв, напруженість і ця загроза стала дещо меншою. Як ви вважаєте, пане Григорію, завдяки чому, кому вдалося нам пережити нормально, у спокої ось цю ніч з 4 на 5 липня, чому таки не пішли окупанти на те, щоб влаштувати теракт на Запорізькій атомці? Ну, по-перше, я думаю, що присутність інспекторів МАГАТЕ на майданчику є таким більш-менш стримуючим фактором щодо непроектних або запроектних подій на Запорізькій атомній електростанції. А друге, я все ж таки вважаю, що і для країни-окупанта це теж не такий не дуже гарний сценарій, тому що наслідки того, що вони можуть наробити на Запорізькій атомній електростанції, наразі дуже складно прорахувати і дуже складно зрозуміти, який сценарій в окупанта в голові. Все ж таки Запорізька атомна електростанція – це дуже складний інфраструктурний ядерний об'єкт, і там знаходиться 6 атомних енергоблоків. Так, вони в різному стані. Є різна інформація, що 5 енергоблоків знаходяться в стані холодного зупину, один енергоблок знаходиться в стані гарячого зупину. Є інформація, що країна-агресор намагається вивести ще один енергоблок в стан гарячого зупину, тому ризики... А можете пояснити так, які ризики, пане Григорію? Оця новина дійсно про те, що планують вивести в інший стан ще один з енергоблоків? Це необхідно буде більше води для охолодження тих процесів, які відбуваються в активній зоні реактору. Коли атомний енергоблок переведений в стан гарячого зупину, для його охолодження необхідна більша охолоджувальна спроможність ставка охолодження, а призводить до того, що треба більше підпитувати цей ставок охолоджувач і знижують, ну і необхідна більша охолоджування спроможність самого ставка охолоджувача. Так, ми знаємо, що рівень
вже трохи впав, він був 16,67, зараз він вже 16,5, іде випаровування ставка охолоджувача, і це також достатньо великі ризики. Тому необхідно буде більше води для того, щоб охолоджувати 4 енергоблоки, які знаходяться в стані холодного зупину, і 2 енергоблоки, які будуть знаходитися, один знаходиться в стані гарячого зупину, а один окупанти намагаються перевести в стан гарячого зупину. І друга енерго, також є інформація, що що начальник зміни був призначений з Балаковської атомної електростанції. Він має 7 місяців досвіду роботи на АЕС, і це також достатньо великі ризики, тому що допуск неліцензованого персоналу на енергоблоки – це також підвищення ризиків непроектних або запроектних подій на атомній електростанції. Пане Григорію, можна вас запитати про те, для чого окупантам виводити ще один блок додатково в стан гарячого зупину? І, власне, чим оце недосвідченість, про яку ви говорили, і залучення фахівців, які не мають належного досвіду управління і роботи з подібними об'єктами, чим воно загрожує безпеці? Дивіться, з 4 березня минулого року, коли був порушений фізичний тиск об'єкту, на мій погляд особистий, це маніпулювання свідомістю цивілізованих країн, і станція сама є таким інструментом маніпулювання в інформаційному просторі. І я думаю, що це залякування країною-агресором цивілізованих країн. Тому що є достатньо різні розрахунки, є різні моделювання, що непроектні або запроектні події на Запорізькій атомній електростанції можуть торкнутися 40 країн і 1 мільярду людей. Є різні розрахунки. Так, дійсно, блоки перебувають в різному стані зупину. Наразі вони не несуть такої апокаліптичної загрози, але все ж таки розвиток подій може піти за дуже таким поганим сценарієм. Можна про це трошки детальніше, пане Григорію? Дійсно, інформація про вірогідні збитки була, ну, вона дуже різнилася, бо вона там від забруднення 30-кілометрової зони, хтось говорив так, хтось говорив про хмару, яка може посунути на півострів Крим, або навіть дійти до таких країн, як Болгарія, Туреччина, Румунія. Дехто більш позитивні прогнози навіть давав, що може торкнутися і Підмосков'я, навіть наслідки підриву Запорізької атомної електростанції окупантами. На вашу думку, найреалістичніший сценарій? Я розумію, що говорити однозначно важко зараз. Утім, все ж таки, якщо зараз ситуація така, як зараз, буде залишатися, то які можуть бути наслідки такого теракту? Я думаю, що ризики є в радіусі 30 кілометрів, як це було на атомній електростанції Фукусіми, а також ті наслідки, які є на нашій Чорнобильській атомній електростанції. Так, дійсно, це буде, на мій погляд, це буде така локальна ядерна аварія, яка торкнеться, ну, я ж кажу, радіусу близько 30 кілометрів поблизу станції. Коли атомний енергоблок буде переводитись в стан гарячого зупину, це більше ризики того, що на енергоблокі піде щось не так. І ризики зростають, тому що ризик – це математична цифра. І я ж кажу, що ось ця цифра ризиків, вона зростає. І все ж таки він буде якщо вивести його з стану холодного зупину, він буде мати там від 3 до 7% своєї потужності, а це вже інші процеси, які відбуваються на енергоблоці, які є в стані холодного зупину. Треба буде відводити більше тепла від енергоблоку. І давайте не будемо забувати, що там є і сухе сховище відпрацьованого ядерного палива, є ще і басейни витримки біля кожного атомного енергоблоку. Тому я ж кажу,
сценарії можуть піти не за проєктом, і наслідки можуть бути такими дуже складними. Але такої аварії, як на Чорнобильській атомній електростанції або на атомній електростанції Фукусіма, на мій погляд, не буде. Дякую, що допомогли розібратися. Це важливо було озвучити ще раз. Утім, підкреслюємо це, якщо все буде залишатися, ситуація буде залишатися такою, як є на сьогодні. Так, правильно? Якщо енергоблоки будуть знаходитись в стані холодного зупину, а один енергоблок буде знаходити, і він знаходиться в стані гарячого зупину, на жаль, росіяни не дають експлуатуючому персоналу перевести п'ятий енергоблок в стан холодного зупину, тому я ж кажу, і тримають весь світ на такій межі такої ядерної катастрофи. Ну, я б не сказав би, що це ядерної катастрофи, да, або запроєктних, непроєктних подій на Запорізькій атомній. Зрозуміло, дякуємо. Тому що ліквідовували. Дякуємо. Тим часом до нас приєднується Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Таню, вітаємо вас. Вітаю. Пані Тетяно, говоримо, власне, про те, якими можуть бути наслідки. Раптом російські окупанти таки здійснять підрив Запорізької атомної електростанції. Говоримо про те, що, за даними управління розвідки, вони розмістили на дахах енергоблоків об'єкти, схожі на вибухівку. Давайте, напевно, пояснимо нашим глядачам вкотре, оскільки інформація про вірогідні збитки від теракту вона максимально відрізняється, говорять і про 30-кілометрову зону, про те, що хмара може дійти. Хтось каже до Києва, потім хтось заспокоює, каже до Києва не дійде, хтось каже дійде до сусідніх країн, до Криму, а хтось, от ми вже говорили, що можливо навіть дійде до які там поруч з Москвою населені пункти. Балашиха, що там ще? Ну, словом, туди кудись повіє. Давайте поясните, якщо ваша ласка, поясніть нашим глядачам, власне, чи ризики, вони змінилися чи ні наразі? Ризики від ймовірної події, порушення режиму діяльності ядерного об'єкту, ризики залишились. І вони будуть залишатись доти, доки ця територія не буде деокупована, і останній російський солдат не вийде з цієї території. І ця атомна станція перейде під повний контроль України. Лише тоді ми можемо говорити про ліквідацію таких фізичних ризиків пошкодження цього ядерного об'єкту. Хоча бомбардування і обстріли, які здійснює Росія зараз по всій території України, не забезпечує таких обстрілів Запорізької АЕС, навіть якщо ця територія буде звільнена. Все це завершиться лише коли ми остаточно поставимо крапку в цій війні і переможемо, і це буде остаточне звільнення всієї території України. А наразі ці ризики залишаються. І коли наші колеги говорять про різні зони ураження, то ми можемо ще раз повторити, і я не раз це на цьому наголошувала. Все це буде залежати, по-перше, від самого пошкодження цієї конструкції. Тому що росіяни, які окупували Запорізьку АЕС ще в минулому році, порушили три засадничих принципи функціонування ядерного об'єкту. Це правильне його утримання, це контроль і це охолодження. От всі ці три основних принципи, вони вже порушені. І саме навіть якщо там не буде якогось вибуху, то вже зараз ми маємо ці ризики, бо ці ризики стосуються постійного утримання, якісного, кваліфікованого утримання ядерного об'єкту. І це тиск на наш персонал, це залучення іншого персоналу з Росії, який хоч і є фаховим, але не знає специфіки саме цього об'єкту. Відсутній контроль, і ми втратили цей контроль під час окупації Запорізької АЕС, і немає цього моніторингу, який доступу до якого має і Україна, і МАГАТЕ. Приїзди представників МАГАТЕ мало що міняють, тому що вони користуються інформацією, яку їм, скоріше всього, надає російська сторона. І якщо вони на тому місці, куди їх привели, не побачили об'єктів, схожих на замінування, це не означає, що цих об'єктів не існує в іншому місці на території цього ядерного об'єкту. І головне є, звичайно, загроза для охолодження. І от порушення будь-якого цього чинника може вплинути на масштаби розповсюдження радіоактивних елементів.
І в будь-якому разі для того і встановлена 30-кілометрова зона навколо будь-якої атомної станції, що це та територія, яка, ймовірно, в першу чергу потрапляє під ураження. Говорити про подальше розповсюдження ми можемо лише в тому випадку, коли, не дай Бог, це відбудеться. Бо тоді ми будемо знати масштаби пошкодження і тоді корелювати це на силу вітру, на розу вітрів, тобто напрям вітру, в який бік це буде відбуватися, вологість, пора року, пора доби, і це все тоді може бути змодельовано і точно встановлений напрям розповсюдження радіоактивних елементів. Зараз ми маємо виключно час для того, щоб максимально підготувати населення до будь-якого розвитку подій, максимально підготувати відповідні органи до миттєвого реагування на будь-який сценарій розвитку цих подій і припинити от цю, ну, не те що паніку, а принаймні роздування, роздмухування цієї історії, бо вона є. Цей ризик існує цілий рік уже, і нічого не змінилося від того, що зараз щось там помітили. Тому що ці вибухові пристрої були там з першої хвилини, як туди зайшли російські війська. Є цей ризик, він реальний, і ми маємо дуже серйозно подбати про свою безпеку, про свої дії в разі виникнення такої нестандартної ситуації на ядерному об'єкті. От якраз про це давайте поговоримо зараз трошки детальніше, бо зараз і наше керівництво держави теж розробляє механізм на випадок, якщо окупанти таки вдадуться до безпосередньо теракту на Запорізькій атомці. От у такому випадку жителі потенційної зони аварії мають бути готовими до того, щоб залишити свої домівки, до евакуації. На випадок, якщо вам рекомендують виїжджати, то зберіть валізу чи наплічник. Що треба взяти із собою, розповіли у Міністерстві охорони здоров'я. У тривожну валізку, зокрема, покладіть документи та їхні копії, маску для обличчя або респіратор, аптечку і тижневий запас ліків, якщо маєте хронічні захворювання. Вологі серветки, звісно, змінний одяг та взуття, а також мінімальний необхідний запас води і їжі. Також щільно обмотайте валізу або наплічник харчовою плівкою або скотчем. Це полегшить процес їхньої дезактивації на санітарних постах. Якщо ви перебуваєте в зоні радіаційної аварії, виходити з будівель можна лише після вказівок влади. Ще раз акцентуємо вашу увагу, не стосується саме жителів потенційної зони аварії. Що робити ж, якщо радіаційна аварія, наприклад, застала вас на вулиці у зоні забруднення? Про таке теж розповіли в українському МОЗі. В першу чергу захистіть органи дихання. Для цього підійде будь-яка тканина або захисна маска. Якнайшвидше зайдіть у приміщення. Перед входом зніміть верхній шар одягу. Переконайтеся, що вікна, двері та вентиляційні отвори у приміщенні щільно закриті. Обов'язково прийміть душ або обітріть тіло вологими серветками. Якщо ж в момент аварії на вулиці перебували домашні улюбленці, їх також треба помити. Перший радіаційний пил почне осідати протягом години після ймовірної аварії, тому не покидайте приміщення до офіційного оголошення. В разі рекомендації від влади прийміть необхідну дозу калію-йодиду. Розпочинайте евакуацію лише після офіційного дозволу влади. Так, про одразу про калій-йодид нагадаємо, так, що робимо це виключно після того, як про це повідомлять офіційні канали комунікації. Не робимо це самостійно, адже це не може... приймаємо його на провсяк, заздалегідь, не ділимо його між родиною. Будь ласка, тільки після того, як органи влади, органи охорони здоров'я вам про це офіційно повідомлять і розтлумачать, в яких дозах і як саме його правильно приймати. Конкретніше давайте кейси, поради розберемо із нашими гостями. Зокрема, ну от розуміємо, що з підконтрольної вільної частини України там буде організована евакуація, і все ще залежить від того, куди там буде дмухати вітер. Утім, а що робити тим, хто знаходиться на окупованій частині України? Розуміємо, що там окупанти певно точно будуть створювати певні вимоги, шантаж буде для того, щоб вивозити людей з зони лиха, яке ж самі вороги і спричинили. Давайте поговоримо, можливо, якісь реально спробуємо поради дати. Пані Тетяно, це насправді важливе дуже питання. Ми от уже озвучили багато пунктів, утім, такі найголовніші, на які треба звернути увагу, як вважаєте, які? Якраз ви підняли дуже важливу тему правого берега.
тобто тієї території, в першу чергу, яка наближена до Запорізької АЕС і яка окупована зараз, але і інші території. Максимально зараз треба долучити до соціальних мереж, використати абсолютно всі засоби зв'язку і комунікації на рівні людей з тим, щоб попередити наших співгромадян, які зараз опинились в окупації і які можуть бути в зоні уражень. Росіяни точно цього не будуть робити. Максимально підготуватись до таких негативних подій, до такого розвитку подій. Допомогти, на жаль, ми не зможемо, тому що окупанти цю територію не відкриють. Більше того, я думаю, що вони максимально будуть заперечувати щодо евакуації. Так було, і ми це бачили зараз під час трагедії і вибуху Каховської на Каховській греблі, яку спричинили окупанти. І на правому березі населення не було попереджено, воно не було евакуйовано, і жертви значно зростали саме через те, що населення не було підготовлене і йому не була надана допомога. Ситуація є дуже складною, тому що незалежно від того, окупована ця територія чи не окупована, радіоактивний пил не знає меж. Він не знає меж по території України, він не знає меж за кордоном України. Радіоактивний пил розповсюджується, осідає на ґрунти, на водні об'єкти, на зелену масу, на даки. Потім поступово це буде спадати на землю, і люди будуть ще довгий час підпадати під зону, під такі ризики ураження. І тому я би просто закликала всіх українців зараз в цій ситуації максимально свої зусилля сконцентрувати на те, щоб передати ту інформацію, яка у нас іде і публікується щоденно на всіх засобах масової інформації, передати цю інформацію на окуповані території з тим, щоб люди могли до цього підготуватися і принаймні розуміли ці ризики і загрози, які їх очікують. Пане Григорію, схоже, запитання до вас. Уряд в разі аварії на станції планує евакуювати жителів прилеглих регіонів. Що робити тим, хто в окупації? Поради від вас, алгоритм дій для тамтешнього населення в випадку підриву? Ну, я думаю, що треба слухати, по-перше, центральні органи виконавчої влади, які є на нашій території, українські центральні органи виконавчої влади. Є методики, є, ми це вже проходили в 86. Відновлюємо зв'язок з паном Григорієм. Так, насправді, дійсно, важливо довіряти офіційним каналам комунікації, не діяти на власний розсуд. От зараз пані Валентина з нами є. Пані Тетяно з нами є на зв'язку. Давайте продовжимо. Чи повернувся до нас? Пан Григорій до нас повернувся. Пане Григорій, є можливість завершити вашу думку? На жаль, поки що ні. Да, давайте поки тоді долучимо пані Тетяну. Пані Таню, Тетяна Валентинівна, словом, давайте ще раз. Важливий момент. Ми вже сказали про те, що вживати калій, йодид чи інші препарати йоду наперед, заздалегідь, не варто. Треба дочекатися вказівок. Чим може нашкодити, власне, вживання подібних препаратів і як себе поводити з ними? Ці препарати призначені для стабілізації порушення балансу в організмі в разі радіоактивного забруднення навколишнього середовища, потрапляння в зону розповсюдження радіоактивних елементів. Тоді ці препарати можуть допомогти відновити цей баланс калію і йоду, який може бути порушений. Якщо ми без будь-якої причини заздалегідь починаємо вживати ці препарати, ми порушуємо власноруч цей баланс без будь-якого іншого втручання. І це є найгірше. От коли вперше в минулому році прозвучали такі повідомлення про такі ризики, люди масово почали скупати такі препарати, почали їх вживати наперед. Ці препарати не можна і не треба вживати наперед. Вони мають бути вживані виключно у відповідній ситуації. І якщо навіть відбудеться ця страшна трагедія на Запорізькій АЕС, населенню, людям, які живуть далеко за межами цієї території і які не підпадають під зону радіоактивного розповсюдження, їм не варто також цього профілактично робити. Це буде обов'язково повідомлено. Я звертаюсь до всіх українців, не робіть це на власний розсуд. В цьому випадку
це не буде тисячу повторення 1986 року. Ніхто не буде приховувати цю інформацію. Її зараз влада не приховує. Її зараз цю інформацію максимально розповсюджують, попереджують про дії, які треба вживати. І от якраз і на нашій території, і на території окупованій треба максимально дотримуватись тих абсолютно простих речей, про які вже сьогодні ми говорили. В першу чергу підготуватись до можливої евакуації. Та валізка тривожна, яку ми створили перший раз в лютому минулого року, я знаю, у багатьох людей і досі стоїть от просто поблизу, в такій зоні активного помешкання в кожній квартирі, в кожному будинку. Наповніть цю валізку, це документи, це необхідні ліки, якщо хтось із вас це вживає, необхідні телефони, номери, до кого ви можете зв'язатись. Це речі першочергового вжитку, причому по сезону зараз, коли це відбувається. Якщо цього не відбудеться влітку, ці речі треба змінити по сезону і далі, щоб це було у вас під рукою. Подбати про безпеку своїх дітей, знати, де знаходиться дитина ваша в кожний момент дня, де пересуваються ваші діти, де знаходяться люди старші, за якими ви, наприклад, доглядаєте ваші батьки, і весь час ми маємо тримати цей зв'язок. І головне, система оповіщення за ці більше ніж рік війни, місяці, вже встановлена в кожному населеному пункті. Кожна людина в Україні, яка має хоча б будь-який телефон або якісь інші гаджети, має інформацію про те, що відбувається поблизу вашого міста або далеко за межами, але в межах України. І тому максимальна зібраність і організованість допоможе уникнути масштабування будь-якої аварії. І головне, повторюю, орієнтуємося на офіційні повідомлення. Це в даному випадку є найбільш об'єктивна, адекватна інформація, яка може допомогти вам оперативно діяти в будь-якому. Дякуємо, пані Тетяно. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, долучалася до нашого ефіру. Найголовніше, так, ще раз акцентуємо, довіряйте лише офіційним каналам інформації, адже в такій ситуації це просто необхідно для того, щоб зберегти, зокрема, ваше життя та здоров'я. Давайте ще поговоримо про те, яким способом, які чинники в нас є, які запобіжники для того, щоб їх разом, ймовірно, з міжнародною підтримкою розробити для того, щоб росіяни не пішли на теракт на Запорізькій Атомсі. Володимир Зеленський звертався до міжнародних організацій, просив розробити конкретний план дій для того, щоб окупанти розуміли, які наслідки для них буде мати підрив Запорізької Атомки, на відміну від того, яка була реакція, наприклад, на підрив на Каховський ГЕС. І от, звісно, в першу чергу на думку спадає саме розширення санкцій, зокрема, проти компанії Росатом, яка зараз і контролює Запорізьку атомну електростанцію. Попри те, що війна вже йде півтора року і готується вже 12-й пакет санкцій, Росатом під санкції поки не потрапив. І, ймовірно, через певну залежність деяких країн Європи від саме російської атомної галузі. Давайте спробуємо розібратися. Пане Григорій, поясніть, будь ласка, наскільки от санкції проти Росатому могли бути запобіжником проти теракту на Запорізькій Атомці, і чому цього досі зроблено не було, попри усі заклики української сторони? Ну, я думаю, що це був би дуже ефективний такий захід щодо внесення Росатому в санкційний список, але дійсно є питання, в Європі є 19 атомних енергоблоків, які побудовані або за радянським проектом, або вже за російським проектом, і тому достатньо багато країн залежить, і Європейського Союзу залежить або від постачання палива, або від постачання ядерних технологій до Європи, або будівництво нових атомних енергоблоків, які наразі будуються і в Європі, або Туреччина. Тому багато країн Європейського Союзу залежить від цих ядерних технологій, наприклад, від збагачного урану. Тому що Росія має подвійну технологію, тому уран можна збагачувати для мирних цілей, для використання в ядерній енергетиці, а можна використовувати для використання в ядерної зброї. Але ми маємо дуже гарний приклад, це наша країна. Ми змогли диверсифікувати постачання палива і відмовитись від технологій, які є в Російській Федерації. Тому приклад України повинні
повинні перейняти і інші європейські країни, які мають залежність від ядерних технологій Російської Федерації. І це, на мій погляд, можливо зробити за 3-4 роки. Можна перейти і диверсифікувати постачання і ядерних технологій, і ядерного пального для АЕС, які були побудовані за радянським або за російським проектом. Дякуємо. Тим часом до нас приєднується Андрій Шаповалов, виконувач обов'язки керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України. Вітаємо вас. Вітаю, колеги. Говоримо, власне, про ту інформацію, верніше, дезінформацію, яку ширить ворог щодо підриву і ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Майже одночасно із повідомленням Головного управління розвідки про планування підриву окупантами ЗС, ворог почав розповсюджувати перекручену, зрозумілу інформацію про і абсурдну версію про те, що нібито Україна, власне, планує щось подібне і планує обстріли Запорізької атомної електростанції. Повідомлення ширили через різні канали, зокрема через Телеграм, через різні ресурси медіа. Теракту, який обіцяли в ніч на п'яте, не сталося, на щастя. Але, на вашу думку, що це було? Це було російський ПСО, чи це була реальність? Взагалі, як себе зараз медійно поводять вороги щодо цієї ситуації? А ви знаєте, от нічого не змінилося за останні роки. Вороги, як і раніше, брешуть. Вони просто брешуть з будь-якого приводу. Тому звертати увагу на те, що вони сьогодні говорять, вже весь світ зрозумів, що не треба. І на що треба нам звертати увагу, на що б вони не казали. Ми чітко бачимо, що вони так готуються до підриву Запорізької АЕС. І це хіба новина для нас. Ми ж бачили, як вони готувалися до підриву Каховської ГЕС. І сьогодні вони кажуть, що, звичайно, це не вони. Вони ж не нападали на Україну. Вони ж нічого не робили. Це все наробили наші бойові комари з бойовими гусями. Тобто вірити сьогодні росіянам, це як взагалі абсурдна річ. Ми безумовно спростовуємо всі їх фейки, ми публікуємо інформацію, яка доказує, що все, що вони кажуть, брехня. І що найбільший розголос в цієї інформації, він спонукає партнерів більш відповідально ставитися до таких заяв з боку росіян, тобто дивитися, як на них адекватно відповісти. Але ж сьогодні треба казати, якщо ми говоримо про інформаційні, психологічні спеціальні операції, про необхідність впровадження відповідальності дезінформаторів, які це роблять. Бо сьогодні це історія не про фейки, це історія про інформаційний тероризм. Росіяни тероризують в інформаційному просторі весь світ на сьогоднішній день. І вони, ті, хто це робить, згодом мають нести за це відповідальність. Пане Андрію, а як ви вважаєте, те, що Головне управління розвідки України оприлюднило план окупантів, от саме метод, яким вони намагалися підірвати, планували підірвати Запорізьку атомну електростанцію, навіть назвали день, коли це може статися, наскільки це реально могло завадити виконанню оцих зловісних планів ворога, наскільки спрацювала оця тактика оприлюднення, максимально висвітлення інформації щодо планів ворога? Ця тактика спрацьовує, і ми в Центрі протидії дезінформації при РНБО наголошуємо на тому, що треба вводити такий термін, як інформаційне алібі. Саме цим займаються росіяни, коли анонсують той чи інший теракт на території України. І знову таки це питання про подальшу відповідальність згідно вже нового, я переконаний, законодавства, в тому числі в міжнародній площині. Щодо оприлюднення інформації Головного управління розвідки, я вважаю, що це є така інформація, якій треба довіряти. Взагалі сьогодні офіційні джерела українські є унікальною історією про абсолютну відкритість до інформації і безпрецедентний вплив на весь світ.
бо воюючи з ворогом, який постійно бреше, наша єдина зброя – це правда. І та інформація і про розміщення вибухівки на даху Запорізької АЕС, і інформація про евакуацію співробітників з неї – це все такі сигнали до того, що, скоріше за все, росіяни думають, як вдатися до такого страшного теракту. Пане Андрію, а з того, що вони розповсюджували, найчастіше, що вам зустрічалося? Бо цій інформаційній війні, інформаційному протистоянні щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції, які методи, які фрази, чим оперував ворог? В принципі, наративи і фрази, вони не змінилися. А завдання ворога розхитати українське суспільство, заставити нас повстати проти своєї влади, яка абсолютно не контролює процеси, і деморалізувати наших воїнів на передовій. Оці два основних наративи, вони просуваються під час будь-якої підготовки до масштабного теракту. Чи то Каховська ГЕС, чи це зараз мова йде про Запоріжжя, чи раніше це мова йшла там про Маріупольський театр, про удар по Краматорському залізничному вокзалу. Тобто все, що робиться в інформаційному плані, це є підготовка до кінетичної війни. І оця інформаційна війна, вона ж набагато довше війни кінетичної. Навіть коли закінчиться війна нашою перемогою на полі бою, нам доведеться ще багато-багато років воювати з рештками Російської імперії в інформаційному плані. Пане Григорію, хотілося б з вами ще трошки поговорити про запобіжники, які можемо створити на шляху окупантів до втілення своїх планів, ймовірних, щодо підриву Запорізької атомки. Говорили про, наскільки можуть спрацювати санкції проти Росатому. Розуміємо, що тут ще певну роль відіграє, звісно, і МАГАТЕ, який присутній, зокрема, на станції. Їхні заяви, вони, ну, скажімо так, не в повній мірі корелюють з тим, що заявляє українська розвідка. Зокрема, МАГАТЕ заявило про те, що на території Запорізької атомки вони саме мінування всередині не побачили, мовляв, було воно тільки ззовні. Ну, але на всю територію Запорізької атомної електростанції доступу у спеціалістів МАГАТЕ немає. Вони попросили розширений доступ. Взагалі, от наскільки у МАГАТЕ реально є певні інструменти тиску, і наскільки вони така організація, яка може допомогти запобігти ось такому теракту. І по-друге, чому вже неодноразово ми бачили, наскільки там, наприклад, в повній мірі не співпадає позиція МАГАТЕ із позицією офіційного Києва? Ну, дивіться, на жаль, наша держава втратила управлінський регулюючий контроль за атомною електростанцією. Росіяни відключили автоматичну систему контролю радіаційної обстановки на ЗАЕС. МАГАТЕ – це єдина організація, яка міжнародна організація, яка присутня на Запорізькій атомній електростанції. Там працюють достатньо висококваліфіковані спеціалісти. Але, на жаль, МАГАТЕ має лише технічний мандат. Політичного мандату МАГАТЕ немає. І тому дійсно є, і я підтверджую, що є така інформація, що не дають розширеного доступу інспекторам МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. На мій погляд, що росіяни і надалі приховують свої ось такі дії, які пов'язані з ядерним тероризмом на майданчику Запорізької атомної електростанції. Так МАГАТЕ може надати доповідь до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Але, на жаль, всі резолюції, які були до цього, вони ветуються самою країною-агресором. Тому, на жаль, вони мають тільки технічний мандат. І вони відповідають за дві речі. Перше – це нерозповсюдження ядерного матеріалу, а по-друге – за безпечну експлуатацію атомних енергоблоків. Але, на жаль, якогось там тиску на окупанта на майданчику вони не мають. Розуміємо, на жаль. Ну, отже, треба шукати інші виходи із ситуації. Дякуємо, що допомагали розбиратися. Григорій Плачко, голова Державної інспекції ядерного регулювання, у 2017-2021 роках долучався до нашого ефіру. Дякуємо.
Пане Андрію, наостанок маємо буквально дві хвилинки. Давайте так, ми ж знаємо і розуміємо, що допоки ми не звільнили Запорізьку атомну електростанцію, Енергодар, не звільнили всі наші окуповані території, ворог так чи інакше буде продовжувати вести цей ядерний шантаж, в тому числі і інформаційний, радіаційний шантаж. Давайте ось про те, як українцям поради від вас, які на цьому етапі протистояння інформаційного вони витримали і виграли, але воно буде тривати, бо війна триває. І як себе поводити, як дотримуватись інформаційної гігієни, аби м'яч залишався в руках українців, аби перевага в цій інформаційній війні залишалась на боку українців, на боці українців і України? Ну, не панікувати, спокійно абсолютно реагувати на все, що відбувається, дуже відповідально споживати інформацію, бо те, що ми бачимо, величезна кількість саме маніпуляцій, саме дезінформації, які нічим не підкріплені з боку росіян. Тобто вони можуть там сильно лякати, але як виявилося, їхня друга армія, друга не тільки не в світі, а в Росії на сьогоднішній день. Тому в Україні ви мали на увазі, пане Емоцій, жодних емоцій. Розуміємо. Утім, все ж таки, мусимо більш детально вас розпитати, насправді. От основні меседжі окупантів, які зараз розповсюджують вони у контексті Запорізької атомки. Тобто, на що вони розраховують? Це має бути страх перед ядерною катастрофою. Це має бути, це на українців тиск, чи на західний світ, так? Що от, мовляв, ми можемо зробити ось такий злочин, і ніхто нам нічого за це не зробить. Чи це насправді націлено, можливо, на росіян? Тобто, да, звинуватити потім Україну і показати, от бачите, ми намагаємося там все вирішувати якимось чином, в їх розумінні, мирними шляхами, атакою, там, як вони кажуть, там, якихось воєнних лише об'єктів виключно, а вони зруйнували там Запорізьку атомку. Тобто на кого в першу чергу спрямовані оці інформаційні та психологічні, от якраз ці спеціальні операції? От треба розуміти, що ці операції, вони не статичні, вони динамічні і вони тривають протягом великого проміжку часу. Тобто це не якась відірвана одна операція від всього того потоку дезінформації, пропаганди з Росії. Що стосується цільових аудиторій, на які вони розраховані, ви абсолютно праві, коли кажете, що вони розраховані і на росіян, і на українців, і на світову спільноту, і на кожного вплив, мета впливу різна. Тобто, якщо своїм співгромадянам вони хочуть донести те, що є хоч якась мета знаходження росіян там в Україні, то на українську аудиторію, як я казав, вони намагаються посіяти саме паніку і розбрати. Тому жодних емоцій з боку українців не має бути, коли вони чують ту чи іншу інформацію, бо, скоріше за все, це частина інформаційно-психологічних спеціальних операцій Російської Федерації. Безумовно, вони розраховують на вплив на західних наших партнерів, щоб вони відмовились від допомоги Україні зброєю, від допомоги Україні фінансово, економічно, морально. І чим більше західний світ каже, що вони будуть з Україною до кінця в цій війні, тим це більше бісить росіяни, тим більше вони готові до усіляких неадекватних абсолютно дій. Бо ця війна для них має один лише кінець, це про програш у цій війні. А це на сьогодні усвідомити в російській голові дуже-дуже важко, а тим більше в голові не зовсім здорового їхнього лідера.
Дякуємо. Дякуємо, пане Андрію, що допомагали розібратися. Андрій Шаповалов, виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, долучався до нашого ефіру. Ми будемо рухатися далі від однієї, насправді, катастрофи, яку тільки прогнозує українське головне управління розвідки, якому тільки намагається завадити цивілізований світ на чолі з Україною, до іншої, яка вже, на жаль, відбулася. Звісно, це підрив Каховської ГЕС, реакції як такої, про яку просила Україна, не було, і запобіжників, таких, про яких зараз просить Україна щодо Запорізької атомної електростанції, теж. Тому доводиться говорити вже про наслідки теракту. Отже, населені пункти, які постраждали від підриву Каховської ГЕС, вже невдовзі матимуть воду. Принаймні, будівництво водогону вже розпочали. Про це повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Каже, проєкт складатиметься з трьох ланок магістрального водопроводу протяжністю майже 150 кілометрів. Відтак, водою він має забезпечити щонайменше мільйон людей з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської областей. Кубраков повідомив, що до купівлі труб та насосів долучилися перші наші міжнародні партнери. Нагадаю, раніше уряд виділив 1,5 мільярда гривень із фонду ліквідації наслідків збройної агресії. З нами на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, амбасадор українських громад. Пане Олексію, вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю вас, друзі, радий бачити та чути. Навзаєм. Отже, сподіваємося, з водою вже найближчим часом, принаймні так обіцяють в уряді, будуть регіони і громади на півдні, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Спершу вас, як господарника і того, хто вболіває за громади українські, особливо які постраждали, запитаємо, наскільки от подібні проекти вони вирішують проблеми, які набулися внаслідок підриву росіянами ГЕС? Ну, друзі, тут потрібно насправді розділити ці проблеми на ті, які потребують оперативного вирішення, да? Той комплекс проблем внаслідок техногенної катастрофи, екоциду, підриву Каховської ГЕС, які учинили відповідно російські окупанти. Якщо з оперативної точки зору відносно забезпечення водою і відносно забезпечення там полив, це, звичайно, потрібно вирішувати тут і зараз. І тут абсолютно віце-прем'єр-міністр Кубраков та, в принципі, і вся команда Міністерства інфраструктури робить все можливе і неможливе для того, щоб закумулювати необхідні кошти. От. І з резервного фонду, і з залучення міжнародних партнерів в тому числі. От. А є стратегічні. Стратегічні полягають в тому, а що взагалі робити за наслідками підриву Каховської ГЕС, чи її потрібно відновлювати, чи не потрібно, які сучасні технології застосувати, можливо, для відновлення постачання води в Крим, де окупований, відновлення системи іріації на півдні Херсонської області, які напряму саме з цього водосховища брали собі, відповідно, воду на урошення. Отут, отут потрібен дуже серйозний, комплексний і стратегічний план, на який потрібно буде величезна кількість надзвичайної сил і ресурсів. Але насправді виходів є дуже багато, оскільки ми ж є найбільшою житницею Європи, і ми найбільше насправді постачаємо зернових саме до країн Європейського Союзу. А враховуючи, що ми вже, скажімо так, однією ногою в Європейському Союзі, то і Європа зацікавлена буде відновленню наших посівних максимально площ, в тому числі і інвестицій в наш аграрний сектор. От якраз на фоні цієї колаборації, на фоні цього бажання європейців все ж таки долучитись до процесу відновлення, оскільки це може бути частиною їхніх інвестицій в наш аграрний сектор, отут можна, в принципі, будувати такі вже комплексні, серйозні, далекосяжні стратегії і, можливо, зробити навіть ситуацію на півдні України з водою, з орошенням набагато навіть краще, аніж вона була до цього.
Ну, розуміємо, зараз, звісно, зосередилися наші міжнародні партнери, зокрема, на подоланні наслідків катастрофи на гідроелектростанції, яку спричинили окупанти. Утім, тут важливо говорити, що зараз Україна просить про запобіжники, про те, щоб, мовляв, не треба допомоги із подоланням наслідків, якщо можна допомогти з тим, щоб сформувати якийсь план дій для того, щоб окупанти не наважилися на те, щоб спричинити ось такий теракт. Які кроки це можуть бути, зокрема? Насправді можна говорити також про те, які збитки зазнає Україна внаслідок агресії російської, внаслідок власне теракту, який відбувся на Каховській гідроелектростанції. Ми вже сьогодні говорили, давайте повторимо, що все ж таки наслідки суттєві. Україна втрачає, окрім угідь, вона втрачає мільйони тонн врожаю через затоплення внаслідок знищення Каховської гідроелектростанції. Про це заявив зараз перший заступник міністра аграрної політики і продовольства Тарас Вацоцький. Землі потребуватимуть, вже потребують повної агроекологічної оцінки стану ґрунтів. Але, звісно, після того, як зійде вода, у більшості випадків потрібно буде застосувати, напевно, спеціальні методи відновлення ґрунтів. І це насправді колосальні ресурси, вочевидь, з якими Україна і подужити, які Україна сама не зможе. Тут потрібна буде підтримка наших міжнародних партнерів. Пане Олексію, що це може бути за підтримка? Які можуть бути запобіжники, з якими нам можуть допомогти зараз наші партнери, для того, щоб потім разом не долати наслідки вже безпосередньо цього теракту, який може статися тепер на Запорізькій атомці? Ну, друзі, знову ж таки, потрібно розділяти ці два поняття. На поняття запобіжників для того, щоб Російська Федерація не вчинила ще одну техногенну катастрофу і ще один екоцид. От ви абсолютно вірно щойно згадали цей шантаж навколо найбільшої атомної електростанції в Європі, Запорізької АЕС. Тому це питання, воно стоїть особняком. От, його потрібно вирішувати, да, дійсно, за допомогою абсолютно всіх членів антипутінської коаліції, це наразі більше ніж 50 країн світу. От, і да, вони мають в найбільш широкому колі постійно впливати на путінську Росію, щоб вона не реалізувала своїх злочинних задумів. Але інше питання — відновлювати екологію, відновлювати землі уже й зараз. Це про що ми з вами щойно казали. І швидке відновлення, те, що необхідно зараз для громад, для населених пунктів, для їх нормального життя забезпечення, для постачання водою. От, і да, щоб стратегічно все ж таки вирішити питання по відновленню чи не відновленню Каховської дамби і щодо постачання води в Крим та тих земель півдня, які цього потребують. От, насправді тут можна за допомогою екологічної теми, яку, до речі, про яку говорить президент України Володимир Зеленський в своєму плані відновлення, і нагадаю, що це саме перший пункт, використовуючи, що приїхала велика делегація до України там з тою самою Гретою Тунберг, да, і проводили нараду з керівником офісу президента, з Андрієм Єрмаком, з президентом України Володимиром Зеленським. Якщо об'єднати всі ці кейси і сформувати, припустимо, один, можливо, ініціювати якийсь міжнародний форум по відновленню після злочинних наслідків руйнування Каховської ГЕС. Ну, тобто, зробити таким чином, щоб світ не розпилявся по багатьом питанням, да? А от по цьому одному питанню, яка потребує величезної кількості коштів, і не один, і навіть, можливо, не 10 років ми будемо їх відновлювати. Не забувайте, там ще є мінна загроза, а як її відновлювати після того, як туди зійшла вода, і вона стала під мулом, насправді ніхто не знає. Практики такого розмінування немає в усьому світі. Тому, як на мене, цю тему потрібно об'єднувати та артикулювати відносно допомоги наших партнерів за окремим треком. Форуми відновлення, окремий фонд міжнародний саме по вирішенню цього питання. От якщо ми, в принципі, цей план вибудуємо,
вибудовуємо схематично, які тактичні засоби, які оперативні, які стратегічні, то нам буде набагато швидше навіть у спілкуванні і ефективніше у спілкуванні з нашими партнерами. Вони будуть більш чітко розуміти, а що ж і в якому напрямку нам потрібно допомогти для того, щоб відновити нашу територію. В чому є і їхня, ще раз нагадаю, пряма зацікавленість. Давайте поговоримо ще про підтримку держави, яка, зокрема, надається регіонам, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Розуміємо, що постраждали не лише земельні угіддя, і, власне, там приватні оселі людей. Люди залишилися без дахів над головою, постраждало дуже багато майна. Як ви вважаєте, врешті, чи можуть зібрані ось ці збитки потім лягти в основу певних позовів на компенсацію з боку Російської Федерації? Чи буде це, якби, окремою сторінкою у потім прокурорському звинуваченні в бік Російської Федерації? Ну, знову ж таки, ваше запитання, воно складається із двох частин. Ну, це вже традиційно для вас. Дивіться, тут два аспекти. Перше – відшкодування завданих збитків України з боку держави-агресора. І, звичайно ж, усі завдані екологічні збитки, вони ляжуть в загальні вимоги до Російської Федерації відносно компенсації. Зараз уже рішенням і Організації Об'єднаних Націй, Ради Європи, і Європейського Союзу прийняти цілий пакет рішень про створення компенсаційного механізму і його налаштування. Тобто 100% ці претензії будуть пред'явлені саме економічні, я підкреслюю, по тим злочинним діям, які ту шкоду, яку нанесла Російська Федерація під час війни. А от питання відповідальності кримінального – це вже абсолютно інший трек. Це трек наразі Міжнародного кримінального суду. Більше того, я думаю, що це буде окремим треком Міжнародного спеціального військового трибуналу, про який постійно говорить Україна. І, до речі, вже на днях відповідне рішення було прийнято в Раді Європи, таке, скажімо, як вона виступає флагманом таких проукраїнської повістки. Тому от саме друга частина питання – це саме кримінальна відповідальність як виконавців цього екоциду, цієї техногенної катастрофи, так і людей, які давали відповідні накази з Російської Федерації на найвищому рівні, а можливо це був і сам Путін. Тому, звичайно, Україна, Офіс Президента, відповідні групи за головуванням Андрія Єрмака, голови Президента, розслідують постійно разом з правоохоронцями ці два напрямки, як компенсаційний накопичення доказів, так і накопичення доказів і передачу їх міжнародній інстанції по відповідному кримінальному покаранню. Пане Олексію, зрозуміло, що через підрив Каховської ГЕС насправді постраждала ж не лише Україна, постраждав не лише південь України, а постраждали ще країни, які знаходяться в акваторії Чорного моря. Ми зараз про Румунію, про Болгарію, про Туреччину. Наслідки від цього теракту, від вчиненого росіянами, вони вже спостерігають на своїх узбережжях, куди прибуває і трупи тварин, куди прибувають підірвані, зокрема, й мінами, ті самі дельфіни в акваторії Чорного моря. Це вже розширюю карту того, наскільки екологічний негативний вплив росіян, він позначається на всьому світові. Чи буде інтенція і бажання у цивілізованого світу все ж таки долучитися до вирішення проблеми глобального екоциду в Україні і проблеми, яка розповсюджується тепер не лише на територію нашої держави? Ну, давайте знову ж таки розберемо цей кейс, який ви описали по пунктам. Ну, перш за все, навіть в вашому прямому ефірі ми вже говорили не раз, я висловлював свою суб'єктивну точку зору, але обґрунтовано, що якраз за наслідками підриву Каховської ГЕС окупантами ця війна дійсно вже стала континентальною. І, можливо, навіть вийшла на, скажімо, на міжконтинентальний рівень. Тому що абсолютно вірно
зазначили, артикулювали, що наслідки, збитки від даного підриву ГЕС, він насправді, вони весь Чорноморський регіон зачепили. Да? Це раз. От, причому наслідки, які навіть зараз екологи, не один еколог, я не чув, щоб сказав однозначну відповідь, а які ж це збитки, да? Для країн Чорноморського регіону. Пане Олексію, 30 секунд, вибачте, будь ласка, залишається в нас, тому, будь ласка, да, підсумовуйте. Да. Тобто, насправді, дуже важко оцінити кількість збитків, які були, відповідно, нанесені Російською Федерацією. Тому, звичайно, з однієї сторони, ці країни Чорноморського регіону, яким також, як і в Україні, нанесені збитки, вони також, я глибоко переконаний, будуть позиватися до Російської Федерації, міжнародні суди про компенсацію цих збитків. Але з іншої сторони, з політичної сторони, звичайно ж, такі наслідки навіть для них, навіть для їхніх народів, вони поставлять позицію цих держав, звичайно, на більше проукраїнську. А це дуже необхідно зараз. Зрозуміло. Під час підтримки рішень і резолюцій, наприклад, Організації Об'єднаних Націй на користь України проти Російської Федерації. Абсолютно. Дякуємо вам дуже, що допомагали розбиратися. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, долучався до нашого ефіру. Ну, а останню годину з вами були Катерина Деркач, Олексій Гомон. Дякуємо вам. За довіру.